п'ятому маршруту ми прийняли рішення з Лезневе залишити той самий маршрут, це Трудова Прибузька, але не завершувати його на Старомістській, тобто в центрі, а дати можливість людям з Лезневе доїжджати аж до фактично речового ринку Львівське шосе. Не до Катіона, а саме безпосередньо до речового ринку. Третій маршрут ми також змінили безпосередньо аж на вулицю Шептицького. Ми побачили, що там дуже мало насправді пасажирів, але є величезний запит для пасажира в районі обласної лікарні. Тому третій маршрут ми змінили і пустили його на Дубове, але він не повертає на Шептицького, а фактично продовжує рух, робить кільце, проїжджає біля обласної лікарні і фактично виїжджає в центрі на розв'язці знову до філармонії. Таким чином ми зможемо допомогти пасажиру на обласній лікарні добиратися до центру дуже оперативно, дуже швидко через вулицю Святослава Хороброго, колишню Толстого.